Отримати лист через 3 місяці після відправлення. І не з іншої країни, а з протилежного кінця міста. Яким є нині поштовий сервіс у Луцьку? Валентина Гараніна отримала листа від Департаменту соціальної політики у жовтні, а відправили його у липні. У повідомленні йшлося, що її родина має право повернути гроші за невикористані субсидії до 1 вересня. Через невчасно отриманий лист свої кошти Гараніни так і не повернули. Всі в одну почту. І прийшли аж через 3 місяці. А лист був срочний, терміновий, тим більше тут написано терміново звернутися до департаменту. І ми ж не звернулися тоді. І в основному начислили там суму, ви знаєте, яку вони начисляють. Надія Ліщук, 76. Жінці через хворобу навіть важко підводитися з ліжка, але доводилось навіть ходити на пошту по пенсію. Бо листоноші її додому не приносять, хоча зобов'язані. То я як пішла, подивилася на той, на ту чергу, ото вже з сумки виймаю на шатирний спирт і нюхаю, бо думаю, зараз впаду. Така велика черга. Така велика, від прилавка аж до коридора на двір. Угу. Та як слабі людині там бути? Укрпошті за доставку пенсій додому держава навіть повертає гроші. Але розносити як листи, так і пенсії не завжди є кому. Є недостача в кадрах, нас не вистачає там 3 листоноші. От. Одна людина захворіла і на сьогоднішній день перебуває на лікарняному, і 2 вакансії. Це, ну, справді проблема, ми намагаємося її вирішити через центр зайнятості. Загалом у Луцьку 16 відділень Укрпошти, 3 з яких потребують працівників. Поки увесь штат не заповнять, кажуть у дирекції, проблеми з невчасним отриманням кореспонденції залишаться.